вірш із книжки, яка містить таємні знання. Книжка дуже-дуже страшна, вона так і називається – «Лякація». А оскільки вона містить таємні знання, то в мене на книжковому арсеналі її купив сам президент України. Прийшов, так от роздивився різні наші книжки і вибрав цю. Саме, я так розумію, що це. Дайте, які там таємні знання. От просто як жити з бегемотом, тоді з чого складається качка, тоді як завантажити на планшет 200 ігор, тоді... А? Але крім всього іншого, там є ще два дуже-дуже-дуже важливі моменти, які нам усім і дорослим, і дітям треба знати. Скажімо, чому... Всі люблять котлети, правда? А чому котлети називаються котлетою? Хтось задумувався? Котлета зветься так тому, що зваблює... Кота. До неї кожен справжній кіт бісінько літа. О, дивовижний цей політ. На заздрість всім птахам, коли котлету лазить кіт, ще в повітрі. Ага. Ну і найважливіше те, що зараз буде далі відбуватися на цій сцені. Ми це все в книжці, яка містить таємні знання, передбачили. Знаєте чому? Тому що у кожного з нас є дещо таке, що ой-ой-ой. Оце таке, що ой-ой-ой, називається глюк. Є глюки? А? І дорослий, і малюк, кожен має власний глюк. Тато, о, він який великий, а коли у черевики не зурило цуценя, бездувався він півдня. Ну, а мама навпаки, на півдня зацепеніла. Це помогло, я зуміла подавати на ляльки. І з моїм планшетом теж така дурня буває. Гальмонеї зависає. А чого? Не розбереш. І в кота бувають глюки. Це коли його на руки хочу взяти я, а кіт розвернувся і утік. Так, дорослий і малюк, кожен має власний глюк. Мабуть, я їх маю теж. А які? Не розбереш. Не розбереш. Що ж робити? Навіть діти знають, спосіб є простий. Геть усіх нас треба вміти перезавантажити. От цей. От тепер мої колеги саме цим і будуть займатися за допомогою однієї кнопочки.